В Івано-Франківську читали Шевченка безпосередньо на вулиці. При цьому читці обнімалися, передаючи один одному кобзар. Звичайне, тихо, щоб капітан не чув, бо лихо, якийсь лихий, хоч і земля. Акцію «Обніміться ж, брати мої» з нагоди 200-ліття з дня народження поета організували студенти-філологи Прикарпатського університету. Читання віршів супроводжувалося українськими піснями. Шевченка не повинно бути забагато. Його повинно бути трошки мало, щоб ми за ним сумували. І щоб ми чекали наступних вуличних читань, наступного читання Шевченка. Спочатку учасники акції хором читали вірші із кобзаря. Пізніше улюблену Шевченкову поезію декламував кожен бажаючий. Стара мати. Саму тебе намалювала. Організатори кажуть, у такий спосіб вони символічно намагалися передати слова Тараса Шевченка про соборність України. Тривало дійство близько півгодини, час, коли в студентів перерва. Хочеться зробити читання Шевченка якимись душевнішими. Оскільки можна сухо стати і прочитати вірш, можна розказати його на пам'ять, але потрібно передати емоції, які Шевченко хотів нам передати. І саме обніманням ми хочемо показати те, що Шевченко єднає нас усіх. Є всі вірші актуальними. Також Катерина «Кохайтеся чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде у свою московщину, а дівчина гине». «За що мене, як росла я, люди не любили? За що, як виросла, молодою вбили? За що тепер вони мене в палатах вітають?» Послухати поезію Тараса Шевченка івано-франківці можуть будь-який час. Зокрема, в приміщенні ЦНТІ студенти-філологи організували телеперегляд записаних напередодні віршів. Оксана Семко, Сергій Щочкін. Новини на Вежі.